хлопці, для того, щоб вимагати якихось для себе посад, для того, щоб вимагати, щоб люди слухалися вас, ви як мінімум відслужіть хоча б рік в армії. Ви боягузи, ви боїтеся, ви відпустили вуса, оселедці собі накрутили. Цей автомайдан так само, хлопці, хто з вас служив? Ви боягузи, котрі не маєте права вимагати чого-небудь для себе, будь-якої посади. І вам це буде пригадано.